Аби вполювати нову жертву, він пересідав з поїзда на поїзд. Залізниця дозволила цьому серійнику не лише ховатися, а й орудувати по всій Америці. Злочинець виринав ні звідки, нападав, а потім їв просто біля жертв, яких до слова було 16. Його не могли впіймати 13 років. А те, як відбулося затримання, дійсно дивує. І поки кіт спить, я розповім вам історію залізничного вбивці. У серпні 1997-го студенти університету Кентукі гуляли наповну. У натовпі були і 21-річний Крістофер Майер та 20-річна Голлі Дан. Молоді люди тільки нещодавно познайомилися, і їхні стосунки потрохи рухалися вперед. Гучна музика, танці і галаслива компанія врешті набридли парі. Крістофер запропонував прогулятися наодинці. Неподалік місця, де відбувалася вечірка, пролягала залізнична колія. Хлопчина подумав, що там вдасться сховатися від зайвих очей, тому рушив із Голлі туди. На дворі стояла темна ніч, студенти крокували вздовж залізничної колії і говорили про все і, напевно, ні про що водночас. Та раптово ідилію порушили. Чоловік виникнув буквально ні звідки. Він без вагань кинувся спочатку на Крістофера, а потім і на Голлі. Його ціллю була саме дівчина, тож хлопця потрібно було позбутися. Він двома руками вхопив камінь, що лежав поруч, і вдарив Крістофера. Усунувши перепону у вигляді бойфренда, невідомий повністю переключився на Голлі. Він зв'язав руки дівчини, вона ж благала її відпустити. Вона намагалася вирватися. Тоді чоловік сів перед нею, приставив ножа до горла і сказав: «Дивись, як легко я можу тебе позбутися». Голлі зрозуміла, що благати немає сенсу. Чоловік взяв її силою, а після наруги знайшов палицю, що лежала неподалік, і почав наносити удари один за одним. Він нещадно бив дівчину по ногах, спині, по голові, зламав їй щелепу. Врешті нападник схаменувся. Він покинув Голлі на місці злочину, а незабаром чхурнув у вагон вантажного поїзда, що проїжджав поруч. Наступного разу про нього згадали вже в іншому штаті. Рівні вбивства поблизу залізниці почали траплятися у США ще у 1986-му. Спочатку це були двоє бездомних, потім 22-річний гей. У березні 97-го жертвами стали 19-річний хлопець і його 16-річна дівчина. А у серпні 1997-го згадані раніше двоє студентів університету Кентукі. Географія широка. Це штат Техас, штат Флорида, штат Кентукі, ще Каліфорнія. Між ними відстань у сотні тисяч кілометрів. Жертви не були знайомі між собою. Їх не пов'язував ані вік, ані соціальний статус. У них навіть релігія та сексуальні орієнтації були різними. Тож природно, що поліція довго не об'єднувала ці кейси в один. Однак все змінилося у 98-му році. До слова, дякую всім, хто підтримує цей канал донатом. Канал наразі не монетизується, тому буду вдячна за вашу додаткову підтримку. Усі посилання в описі під цим відео. Будинок з червоної цегли, в якому мешкала 87-річна поетеса Ліфі Мейсон, стояв у крихітному містечку Г'юз-Спрінг, штат Техас. Всі мешканці довкола чудово знали стареньку. Вона була вимогливою, втім відкритою до інших. А вдень полюбляла стояти на ганку і дивитися на те, що живило Г'юз-Спрінг. Буквально за кількасот метрів від червоного цегляного будинку пролягала колія. Залізниця була причиною існування цього містечка в принципі. Вона підживлювала економіку, вона ж приваблювала нових мешканців. А восени 1998-го вона ж принесла смерть. Ліфі Мейсон знайшли у її ж будинку 2 жовтня. Останні хвилини її життя, вочевидь, були страшним катуванням. У закривавленому тілі, що лежало на підлозі в спальні, ледь можна було впізнати стареньку поетесу. Хтось забив її старовинною праскою, хтось після всього, що накоїв, зробив собі сендвіч і лишив недоїдки на кухні. Хтось залишив відбитки 2 долонь на вікні. Через це ж вікно цей хтось дивився на залізницю, а потім втік. 2 місяці по тому, 17 грудня, знайшли тіло 39-річної лікарки Клаудії Бентон, матері 2 близнючок. Її взяли силою, а ще 19 разів вдарили по голові бронзовою статуеткою. Будинок Бентон стояв у містечку West University Place, поблизу залізничної колії. Злочинець втік, а по собі лишив недоїдений сендвіч і пару відбитків у машині. Детектив Кен Мача з West University Place зрозумів, що десь вже бачив подібну картину. Він пригадав, що матеріали зі схожим місцем злочину були в спільній базі техаської поліції. Тож, трохи покопавшись у ній, знайшов номер начальника поліції Г'юз-Спрінгс. Правоохоронці зрозуміли, що це справа рук однієї і тієї ж людини. Шукати зачіпки чоловіки у формі стали разом. На щастя для обох, відбитки, які знайшли у машині лікарки Клаудії Бентон, були в базі. Виявилося, що вони належать чоловіку на ім'я Рафаель Ресендерс Рамірес. У базі були згадки про нього по всій Америці. Він виринав то тут, то там і мав низку штрафів за нелегальний проїзд у поїздах. Але було «але».
насправді кілька але. Жодних даних про місце проживання, роботу, про родичів чи навіть номера телефону не було. Щоразу, коли він потрапляв до рук поліції, називав нове ім'я, вигадував нову дату народження, називав інакший номер страхування. Як спіймати таку людину і як зрозуміти, куди вона попрямує далі? Як дізнатися, де вона вирішить полювати нову жертву і де вона зійде з поїзда? Поліція вирішила звернутися по допомогу до хлопців у білих капелюхах, до техаських рейнджерів. В принципі, вони теж правоохоронці, теж детективи, але з відділу департаменту громадського порядку. Рейнджери мали ресурс поставити своїх людей по всьому Техасу, аби спробувати відстежити підозрюваного. Вони також поширили листівки з фото та пообіцяли винагороду у $60 тисяч тому, хто підкаже, де шукати. Але все було марно. Минав один місяць, другий, нових зачіпок так і не з'являлося. А у травні 99-го з'явилися нові тіла. Цього разу жертвами стало подружжя Сірнік. Чоловіка і жінку, яким було під 50, забили кувалдою у пасторському будинку церкви у місті Веймар. Це за 160 кілометрів від точки, де познущалися з лікарки Бентон. Із зачіпок – відбитки в машині. А ще сліди ДНК на тілі жінки, бо злочинець перед тим, як забити жертву, взяв її силою. Криміналісти з лабораторії підтвердили, це одна і та сама людина вбила Сірник і місіс Бентон, а відтак вона ж вбила стареньку поетесу. Тепер стало очевидно – діє серійний маніяк. До справи підключили ФБР, адже лише у них були тисячі агентів по всій країні. Це вселяло надію. Чим більше правоохоронців будуть долучені, тим більше шансів швидко впіймати зловмисника. ФБР підключило медіа. Вони хотіли, щоб обличчя підозрюваного виднілося на екранах телевізорів у кожному домі Америки, щоб воно не сходило зі шпальт національних і місцевих газет. Злочинця прозвали залізничним убивцею. ФБР скерувало своїх людей у табори іммігрантів та всі можливі місця, де могла зупинитися людина, що веде бродячий спосіб життя. Однак все було марно. У червні зловмисник дав знати про себе знову. Знову біля залізниці, знову лишив недоїдки на столі. Однак цього разу він також лишив послання для ФБР. Злочинець спеціально залишив на видноті газету, де йшлося про його попередній напад. А ще він поклав на видному місці іграшковий поїзд. Так він показував, наскільки невловимий. Того ж дня з'ясувалося, що є ще одна жертва, і це також справа рук залізничного вбивці. Інтервали між злочинами скорочувалися, кількість жертв зростала. Напруга по всіх штатах сягала пікових позначок. Люди боялися виходити на вулиці, вони боялися залишатися вдома. Адже навіть те, що хтось був поруч, не гарантувало жодної безпеки. Але найстрашнішим у цій ситуації було те, що на цей момент правоохоронці не досягли абсолютно нічого. Сталося дещо навіть гірше. У процесі з'ясувалося, що Раміреса 1 червня 99-го затримала імміграційна служба. Його впіймали на кордоні з Мексикою, втім відпустили. У програмі, в якій зберігалися дані про підозрюваного, стався збій. Імміграційна служба не знала, що цю людину розшукують за підозрою у вбивстві. Чоловіка просто відпустили. Раміреса внесли до 10 найбільш розшукуваних втікачів зі списку ФБР, а винагороду тому, хто його впіймає, підвищили до $125 тисяч. Але і це не допомогло. Тоді правоохоронці особисто вирішили засвітитися на телебаченні. Але не в новинах, а в телевізійному шоу. І не абияк, а показати по ТБ харизматичного техаського рейнджера Дрю Картера, тобто того, з ким імовірно захотілося поговорити інформатору. У США у 90-х була популярною програма під назвою «Найбільш розшукувані в Америці». Саме там і виступив Картер. І це спрацювало. Після шоу рейнджера покликали до телефону. На іншому кінці слухавки була двоюрідна сестра Раміреса, жінка на ім'я Лупа. З'ясувалося, що Рамірес геть ніякий не Рамірес. Він використовував ім'я свого дядька. Його справжнє ім'я Анхель Ресендіс. І в нього є ще одна сестра, Мануела, яка мешкає в Альбукерке, що знаходиться у штаті, який межує з Мексикою. Детективи, які поїхали спілкуватися з Мануелою, вирішили не грати в поганих копів. Вони дійшли висновку, що найкращою буде інша стратегія. Рейнджер і спецагентка ФБР наголошували не на тому, що Анхель поганець і його потрібно чи не ліквідувати, а на тому, що його потрібно взяти під варту, аби в інші сім'ї більше не приходило горе. Жінка погодилася співпрацювати. Вона мала переконати брата здатися, у випадку, якщо він зателефонує. Та поки Мануела разом з правоохоронцями чекала, Анхель продовжив напади. 15 червня він забрав життя ще 2 людей, вже у штаті Іллінойс. Ці жертви також жили неподалік залізничної колії. Це сталося за 1300 кілометрів від попереднього місця нападу. Так злочинець зайвий раз підкреслив, він може вирнути будь-де, і жодні пошукові групи йому не загроза. Однак на початку липня сталося несподіване. Зловмисник сам зателефонував Мануелі, тобто своїй сестрі, і сказав, що він втомився, виснажився.
Жінка не розгубилася, подзвонила за номером, який їй залишили правоохоронці. І вже 12 липня вони сиділи поруч із нею під час перемовин. Мануела телефоном вмовляла брата здатися. Зловмисник не промовив жодного слова безпосередньо до правоохоронців. Спілкувався лише з сестрою. Комунікація розтягнулася на довгі години. Та врешті мала успіх. Ангель Ресендіс здався на кордоні з Ель-Пасо 13 липня 99-го. Ось яким його побачив сержант у техаських рейнджерах Дрю Картер. Він був у синіх джинсах, сорочці з довгим рукавом, окулярах і ремені. Я був вражений тим, наскільки він малий. Він був не дуже високий, важив приблизно 60 кілограм. Боже, взагалі, як хтось такий малий зміг завдати стільки шкоди? На момент арешту Ресендіс був причетний до 9 вбивств, а згодом він зізнався загалом у 16 злочинах. Хоча ще у 5 випадках його провину довести просто не вдалося. Що під час затримання, що під час судових засідань Ангель був небагатослівний. Журналіст і письменник Джефрі Вансел, який досліджував його кейс, каже, що достеменно так і не зрозуміло, чому він вдався до тяжких злочинів. Одне з найскладніших питань щодо Ресендіза, яке насамперед виникає, це чому він почав вбивати. Він давав раду з речима, які не були легкими. Його депортували через американсько-мексиканський кордон знову і знову. Але як таких причин почати вбивати не було. Один з найбільш загадкових моментів у цьому персонажі – це іскра, яка незрозуміло коли й чому виникла та поклала початок його діянням. Криміналісти і психотерапевти часто кажуть, що все починається з дитинства. Тож яким було дитинство у Ангеля Ресендіса? Провінційне містечко Ізукар-де-Матаморос, Мексика. Саме там, у серпні 1959-го, народився Ангель Ресендіс. Чи рада була сім'я появі сина чи ні, сказати складно. Втім, точно відомо, що перші роки його життя були не з найщасливіших. Ось що про це казав кримінальний психолог, який працював із злочинцем після затримання. Він виріс у неблагополучній сім'ї. Ні з батьками, ні з братами чи сестрами міцних зв'язків не мав. Зі своїм біологічним батьком практично не контактував. Він сказав мені, що виріс з мамою і батьком. Та фактично після подальшого допиту я зрозумів, що він говорив про свого дядька по материнській лінії, брата своєї матері. Але випадок Ангеля – це той кейс, коли батька краще не мати в принципі, ніж бути поруч із тим, хто взяв на себе цю роль. Річ у тім, що дядько хлопця часто знущався з нього фізично. Ситуація з однолітками у школі була не набагато краща. Криміналістка, яка працювала над справою, казала наступне. Він був відкинутий матір'ю. Згодом він був так само відкинутий і однолітками у школі, бо виглядав досить незграбно. Наприклад, зуби виступали вперед. Він не належав до тих, кого вважають крутими. І я думаю, це відчуття залишилося з ним. Вони справді сформували те, ким він став. У 12 років Ангель Ресендіс не витримав. Він кинув школу, втік з дому і почав жити на вулиці. Він сам для себе став тією людиною, на яку можна покластися. Однак життя на вулиці – випробування не з легких. Ангель стикнувся з чолов'ягою, який розбещував його. Тож вже у 13 мексиканський підліток вперше застрибнув на поїзд, сховався там і нелегально дістався Сполучених Штатів. Він роками їздив туди, аби, звісно, що неофіційно, збирати апельсини на фермі чи тютюн. Його затримували за нелегальний перетин кордону, за крадіжки зі зламом, але завжди незабаром випускали. Подорослішавши, Ангель навіть одружився і завів дитину. До речі, їм він привозив іграшки і коштовності, які вкрав у будинках жертв. Ймовірно, відчувши свою безкарність з часом, він просто не міг зупинитися. Або Ангель Ресендіс був не сповна розум. На суді захист Ресендіза тиснув саме на це. Під час засідань зачитували, зокрема, листи злочинця, в яких він писав про мікроорганізми, які інфікують людське тіло, подорожують на світлових хвилях до інших галактик. А себе поціновувач залізниці називав то повноцінним янголом Божим, то напівлюдиною, напівянголом, і казав, що не вірить у смерть, бо не може померти. Я не вірю у смерть. Я знаю, що тіло зникне, але як людина я вічний. Я буду жити вічно. Коли злочинця запитували, чому він нападав на своїх жертв, він називав найрізноманітніші причини. Казав, що ці люди займалися чорною магією, що вони не були християнами, що вони безбожно грішили. Та що б не говорив Ангель Ресендіс, його назвали осудним, а покаранням стала смертна кара. 27 червня 2006 року його стратили шляхом смертельної ін'єкції.
У своєму останньому слові він просив вибачення у близьких жертв і заявив, що дозволив дияволу керувати своїм життям. Підсумував він це фразою: «Я заслуговую на те, що отримаю». До речі, якщо Ангель за свої діяння отримав смертну кару, то його сестра, та що Мануела, за співпрацю зі слідством отримала $86 тисяч. Детективи, які комунікували з Мануелою, вважають, що їхній найбільший внесок – це гарно вибудовані стосунки з цією жінкою. Мовляв, якби не це, співпраця не просувалася б. Але коли на кону стоять $86 тисяч, я не кажу, що це був основний мотив Мануели – допомогти слідству в такий спосіб. Не стверджую, що вона просто корислива жінка, і насправді все вирішили не правоохоронці, а гроші. Та погодьтеся, це теж нічогенька така мотивація. На цьому у мене все, котусики, але не тікайте, почекайте. Краще тицяйте на відео, яке я вам рекомендую. Це історія про геніального профайлера, який насправді таким не був. Він всіх обманював, бо просто міг це зробити. Суд спирався на його слова і виносив вироки підозрюваним. А тепер, після десятиліть, з'ясувалося, що чолов'яга просто вигадав собі роль профайлера. Обов'язково подивіться. А ще не забудьте про коментар, підписку, вподобайку і, звісно, що донат. Лінки знайдете в описі. Побачимося!